Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині Квіточки не тільки. Ось така в нас погода сьогодні. Ось такий вітрюган. Бачите, у мене світло в кімнаті, бо темно дуже. Дощ іде майже весь день. Пориви вітру. Погода під мій настрій. Ніч я спала сьогодні дуже погано. Можливо, це і за змін в погоді, можливо, і за настрою. Але треба дивитися, що з моїми орхідейками, кого полити. І я обіцяла вам показати свою новиночку, свій подаруночок. І тому починаємо рухатися далі. Вибачайте, знову перезаписую, видаляю, пишу знову. Я змушена сказати, чому таке відношення до мого дня народження. Останнім часом в мене його просто немає. Постійно якесь горе, якесь нещастя, похорони. І з початку війни ми просто поздравляємо один одного з днями народження і даруємо квіти. Не вітаємо. І до того ж, у мене день народження з моїм старшим онуком, і в один день ми хочемо зустріти його тільки разом. Онука поздоровили, подарунки дали. І до того ще у мене один із племінників знаходиться в важкому стані в лікарні. Вже, до речі, вже він, слава Богу, прийшов у свідомість після обстрілом фосфорних бомб. А другий чекаємо результатів. І тому я прошу мене не вітати. Але обіцяла я вам показати і розказати трішечки про свої орхідейки. Тому не співпадає те, що я роблю, і те, що я говорю, бо це повторюється вже не знаю який раз. Орхідея, як ви бачите, це цимбідіум. Він ось такого великого розміру. Колір було їх дві: одна темно-коричнева, одна світліша. І вона стояла у мене, мабуть, дня три в сумці. Я не витягувала її. І майже всі бутони відкрилися. Хоча купувала її повністю, майже були закриті деякі гілочки. Перше, що ми робимо, коли купили орхідею, будь-яку квітку, яку ми купили, це обробляємо від шкідників. Тут є крапельки гутації, але такі ж самі крапельки можуть бути і від шкідників. Тому обов'язково не забуваємо, обробляємо профілактично. Для цього можуть садитися і спреї, які є, чи доктор Фолі, чи квітофор. Але коли ви побачили якогось шкідника, і в кращому случаї це тріпс або борошнистий червець, чи шитівка, то допоможе як тара. 5-7 днів обробки повторюємо тричі. Бажано пролити ґрунт, бо часто і густо в корі ховається червець. Потім він виповзає і все йде по-новому. І карантин ставимо. Від хвороб вже дивіться. Можна профілактично тим спреєм, теж є і фолій, і квітофор. Можна будь-яким протигрибковим засобом. Але обов'язково обробляємо, щоб потім ви не лишилися без улюбленої квіточки або без омріяної квіточки. Дякувати Богу, квітка була не залита, вони тільки були завезені свіжі, це мене радує. Є така думка, що вона не встигла бути залитою і прокинуться там хвороби. А дома будемо дивитися. Я вибачаюся, але як бачите, я знімаю, продовжую знімати на підлозі. В екшені я таки не купила собі столика, бо не було підходящого. Тому любуємося квіточкою. Так, все-таки цимбідіуми просто неймовірні рослини. Неймовірні. Це неможливо описати її словами. Звичайно ж, ставити вже ніде, але продовжуємо стримувати тепер себе, але я не могла не подарувати цю квітку, тим більше сьогодні я показала шефу, яку я квіточку купила, йому сподобалося. Він навіть не повірив, що це орхідея, а він знає, що я дуже люблю орхідеї. Це для мене новий вид орхідей. Будемо з ним знайомитися ближче, будемо знавати, дружитися, подружимося, надіюся.
Я людина, яка дуже любить взнавати нове, експериментувати з новим, це ви вже бачите. І знаєте, хто зі мною давно на каналі. І, мабуть, у мене довго любов не тримається, бо мені цікаво побачити нове щось і взнати. Але я люблю Амарилісові, дуже люблю, Геснеріві, Ахіменеси, Глаксинії. І дуже люблю орхідеї. Це любов, яка періодично прокидається, інколи в зв'язку з тим, що це таке дороге задоволення, міняється на щось інше, але повертається. Адже квіти – це те, що нас заспокоює, це те, що дає сили жити, тримає нас саме у квіткоманів і саме у мене. Так вийшло, що заради квітів я встаю, вчуся ходити, бо треба їх полити, треба підготувати, треба переставити. Ну, така я. Вибачаюся, інколи буваю слабкою, інколи буваю сльозливою. Але у кожного буває важкий період, особливо під час війни. І те, що ми знаходимося дуже далеко від дому, це не легше, повірте мені, коли ти не знаєш, що з твоїми рідними, які знаходяться на території України. Кожен ранок починається і вечір закінчується із маленьких повідомлень. Привіт, як справи? Добре. І ти працюєш день, періодично передивляючись повідомлення із військових дій. І не дай Бог, там проскочить знайома назва чи міста, чи відрізку фронту. То вже все. Тому квіти – це те, що дивишся, розслабляєшся і трішки заспокоїшся. Стараємося гуляти більше і любуватися більше на красу. Так що це мій другий цимбідіум. Перший я подарувала собі, ризикнула і подарувала від дітей. Це був жовтий. Я вам його показувала. Зараз я вам ще його покажу і подивитися, який він став. Адже його я купила набагато раніше від дня народження. Так думалося, що всі негаразди закриються саме 1 жовтня. Це орхідея, яку мені дівчатка дарували ще перший рік, коли ми приїхали. Це орхідея Вашингтон. Я вам розповідала про історію того, як я вийшла з депресії. І ця орхідейка росла в маленькому горщику. Міцна коренева система. Вона розірвала горщик той, бо я не пересаджувала. Все думали переїжджати, щоб місця менше було. Бо ви бачите, які в неї вуха великі. І ось цей квітконосик вона викинула вже після пересадки. Їй сподобався більший об'єм, бо літку вона квітла на розбудженій брунці. Квітконосик розбудила на минулорічному пагоні. І квітла. Тоді була велика така... Такий квітконосик великий і дуже великі квіточки. Вашингтон відрізняється великою квіткою, перламутровим блиском. Дуже гарна квітка, вдячна така, мені дуже подобається. І це теж пам'ять, яка нагадує, що дні народження бувають. Почувається цимбідіум, який раніше я подарувала сама собі від імені своїх дітей. Це була мрія, і я її вирішила здійснити. Тепер у мене їх два. З кожним днем мені все страшніше, не дай Боже переїжджати знову. Моя колекція поповнюється. І дуже багато цікавинок я бачу, мені дуже хочеться, але. Ось так він виглядає. Як бачите, цвісти він почав рано і вже відцвітається. Ну, наче поки що непоганий його стан. Я буду з вами прощатися. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку.
Дякую, що ви зі мною. Я бажаю всім миру та перемоги і поверненню всіх захисників додому живими. Або просто поверненню на щиті, але додому, в рідну землю. До зустрічі в нових відео.